України з Тарасом Чорноловим, людиною, яка завжди вільно висловлює свої думки. Я хочу запитати перше, що буде з Віктором Януковичем про найближчі часи? Я думаю, що зараз є два варіанти. Перші – немалий вибір, а другий – дуже проблематичний. Перший – це якщо йому все-таки вдасться щось розглушити хоча б в кількох областях, так, як ми бачимо, він втрачає його відверто, втрачає і там вже нічого не вдасться. По Донецькій, по Луганській областях, я теж думаю, що там буде для нього серйозні проблеми, але в такому випадку він може попробувати якийсь час бути таким собі лідером Придністров'я, тільки на сході України. Але мені здається, що цього не відбудеться, тому що цей процес можна було б реалізувати тільки в випадку прямої підтримки з боку Росії. Росія скинула вже своїх рахунків Януковича, це вже видно. В митному союзі ніде не має ні підтримки, ні прихильності, ні можливості навіть захисту і місця перебування. Тобто це вже абсолютно однозначно. Росія буде готуватися до того, щоб працювати з кимось з нових лідерів. Їх цікавить Юлія Тимошенко, це її Путін завжди розглядав як свого партнера. Тому в даному випадку вони навіть будуть задоволені з якихось зон, які вони можуть контролювати, видати Януковича і цим зробити ніби свій внесок, який мав бути позитивно оцінений. Тому цей варіант, мені здається, дуже екзотичним, але ймовірний. Найімовірніше, йому доведеться остаточно десь посідати в якійсь з екзотичних країн. А хтось візьме його до себе, екзотична країна? От це виникає дуже велике питання, чи хтось готовий взяти. Росія може взяти? Ні, по Митному Союзу взагалі питання не буде стояти. Я, наскільки знаю, вже Захарченко і іншим людям сказали в Мінську, щоб вони покинули територію. Митний Союз і Росія, в першу чергу, визначається на співпрацю майбутнім керівництвом України і для них буде, як подобає, передати Януковича. Може бути мова про окремі арабські держави, але вони теж граються в серйозні ігри. Якщо буде рішення, якщо буде ратифіковано, якщо буде ратифіковано Римський статут Міжнародного суду з кримінальних справ, то імовірність того, що будь-яка арабська країна його видасть, просто колосальна. Я не дуже уявляю, де він зараз може приховуватися. Янукович злочинець, на вашу думку? Я вважаю, що він перейшов ту межу, коли перше, він став злочинцем, друге, він став злочинцем, за якого вже ніхто не захоче заступатися і не захоче йому давати гарантії. Я вам дякую.